На завтрашній ранковий ефір до нас завітає Ольга Павлова та Людмила Сюзєва, які розкажуть нам більше про фестиваль-форум «Місто щасливих дітей». А також завтра у ранковій студії відбудеться презентація громадської організації «Центр допомога жінці». Ну а про щорічний парад наречених та його організацію нам розповість Сергій Денисенко. Отож, побачимося завтра вже о 7 ранку.